Всем привет! В новой части подборки про жести с мотобухами по просьбе подписчика мы постараемся подобрать такие самые интересные ситуации с мотобухами. Все, дивимся эту новую подборку. Да, тут хоть даже и прицеп напряму так прицеплений, ну в такій грязі великий, то бідолаха застряє. Ну, видно, вони чимось його витягують, ну і то єлі-єлі виїжджає оттуда. Ну, зато така непогана в них зарядка. Мощні такі оці іменно красиві мотоблоки у них, ну і по-любому дорогі вони. Ні, ну по-любому, бо китайський на таке не способний. Це хіба що там максимум на першій-другій передачі. А тут видно, він включає високу передачу, тому що колеса дуже швидко крутяться і, пожалуйста, він все одно буксує, риє без всяких проблем. Нормально у них какие-то переезды, сквозь грязь, колючки. Да, это аж дымный. Ну, один плюс в них, оце в них у рогах оцих дуже довгі, це те, що грязь із кольоса до них просто не долітає дуже далеко. І тут вже такий є теж плюсик цей довгу рік. Ну і плюс, мабуть, теж те, що легше ним управляє. Тобто при нагрузці водити такочки в сторону. Чим довші роги, тим будеш, звісно, легше. Ну, скати тут огонь у нього стоять. З такими величезними просто шипами, плюс самі колеса в діаметрі дуже здорові. Ну, видно, що в них проходимість непогана. То, що їде з грузом, аж піддимлює, ну, все одно їде. Не застряє. Да, це вже більш похоже на якийсь звір. Тож 4х4. Тут сам передок остався із мотобука, в принципі. Ну а так усе перероблено, дороблено. Ну саме інтересне те, що в нього вистачає мощності
тягнуть оце все, крутить ці всі вали і так далі. Кардани і тому подобне. Все одно крутить, пожалуйста. Буксує так, як і задній, і передній. Вон там, ну, навірно, мотор мощний. Ну, навірно, і, кстати, качество по-любому не китайське. Видно, йдуть дворочку, їдуть з таким величезним грузом. І, пожалуйста, без ніяких проблем собі тяне. Помаленьку потихеньку. Так, хтось не рискнув переїжджати через воду. Що є такі екстремали, зараз поїде. Видно, їде він перший, тож ще немає ніяких слідів від мотоблоків. Хоча якщо сюди дивитися, то хтось вже з'їжджав, бо більше всього, навірно, пустий з'їжджав. Да, ну тут уже сів він дуже сильно в грязь самим іменно редуктором. Ну, даже і комбайн попихає, старається, но все равно йому це поки що не допомагає аж ніяк. Інтересно подивитися на такі ситуації, тому що в нас особо таких не буде, так як у нас немає таких прямо ж грязі здорової, як у них. У них то понятно, там рисові поля оці, то у них більш грязі, всяке таке, то у них і ситуацій таких набагато більше. Десь вони, кстати, свої фари постійно гублять. В кого не подивлюсь, немає фари передньої. Ну там мощ, буксує непогано. Ну це саме такий інтересний переїзд через таку величезну просто яму з водою. Не знаю, це, звісно, справді жесть, переїзд через цю калюжу таку. Тут навіть немає що сказати. Тим більше, якщо мотор там перегрітий хорошенько, він навіть може піснути.
Вот так вот, ребятки, была новая подборка жести с мотоблоком. Кому понравилось видео, можете просто оценить лайком, мне будет приятно. Ну и также всем спасибо за просмотр. И всем пока.